Інвестуйте в Україну. На Донеччині у Маріуполі 29-30 жовтня пройде перший інвестиційний форум під егідою президента. Голова Верховної Ради Дмитро Разумков зазначив, відновлення мирного життя на Донбасі – ключове завдання української влади. Саме тому на цих територіях потрібно створити соціально-економічні умови, залучити інвестиції та підготувати нові робочі місця. Серед іншого на форумі представлять головні інвестиційні проекти регіону. Зокрема, відновлення системи водопостачання Донеччини, електрифікація залізничних перевезень у Донецькій та Луганській областях, проект розбудови зрошення у Херсоні та будівництво окремих ділянок залізниці в областях. На форум завітають понад 350 гостей, серед них представники міжнародних та українських інвестиційних фондів, компаній, донорських організацій і міжнародних фінансових корпорацій. Програма заходу включає 6 ключових панельних дискусій. Це одна з перших подій, пов'язаних з дійсною реінтеграцією, в першу чергу в економічному плані, тих територій, які розташовані в безпосередній близькості до тимчасово окупованих та до лінії фронту. Тому я сподіваюся, що і Кабінету міністрів, в першу чергу ініціатору цього процесу, президенту, вдасться залучити інвестиції на ті території, які знаходяться біля лінії фронту. Легалізувати лобізм в Україні хочуть народні депутати. У Верховній Раді парламентарі разом з експертами обговорили майбутній законопроект про правове врегулювання впливу на органи державної влади під час круглого столу. Учасники заходу зазначили, що законний лобізм є обов'язковим для європейських країн, адже проштовхування інтересів сприяє конкуренції між різними групами, а відтак підвищує рівень прозорості процесу ухвалення рішень та зменшує корупційні ризики. За 20 років у Верховній Раді було розглянуто 5 відповідних законопроектів. Натомість жоден з них ухвалений не був. Народні депутати кажуть, лобізм як явище в Україні існує. Завдання депутатів – створити умови, щоб вивести його з тіні. Вплив на рішення парламентарі називають сучасним демократичним інструментом, втім застосовувати його можна не в усіх сферах. Не допускається лобістська діяльність в питаннях нацбезпеки та оборони, антикорупційному законодавстві та державному будівництві. Лобіювання – це діяльність, яка має високі корупційні ризики. Тому держава, як суспільний інститут, а також безпосереднє суспільство, повинні мати вичерпну інформацію і чітке розуміння, хто, в чиїх інтересах та в який спосіб здійснює вплив на органи державної влади та місцевого самоврядування, на посадових осіб цих органів. Ця діяльність є достатньо важливою і вона є витребуваною. Головне, щоб діяльність з лобіювання не призводила до якихось негативних наслідків для держави і суспільства і не досягала вузькокорпоративних цілей, а мала на меті піднесення якості правового регулювання, яке принесе загальну користь державі і суспільству. Більше тисячі поправок надійшло до законопроекту про столицю України – місто Київ. Документ народні депутати готують до другого читання. У Комітеті з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування створили робочу групу, яка опрацьовує запропоновані зміни від парламентарів, аби якнайшвидше проєкт закону надійшов у сесійну залу. Документом передбачається провести позачергові місцеві вибори 8 грудня у Києві. При цьому будуть розділені посади голови Київської міської державної адміністрації, якого призначатиме президент України, та мера столиці. Його обиратимуть кияни. Передбачено скорочення депутатів Київської міської ради зі 120 до 84 осіб. Чи не головна новація – відновлення районних рад, які отримують частину повноважень від міськради. Автори законопроекту про столицю переконані, це дозволить ефективніше контролювати та розподіляти кошти на місцях.